Олександр Селицький, головний тренер Кременчука. Олександре, ваш короткий коментар після гри. Другий крок є. Хлопці, в принципі, те, що нам заважали сирени, але хлопці кожного разу виходили з максимальною самовідданістю на гру. І тому, незважаючи на ці перерви, в принципі, непогано і грали, і непогані голи забили. Другий крок є.